Місто розділили на 8 секторів, у кожному з них чергує один екіпаж. За їхнім місцезнаходженням черговій частині спостерігають за допомогою GPS-навігатора. Така організація роботи дозволила швидше реагувати на виклики жителів міста. Особисто від себе я все-таки позитив цьому бачу. Перш за все, це те, що відповідна щільність наряду, збільшилась кількість екіпажів. Збільшилась кількість мобільних нарядів, зменшився час прибуття на місце події, провести той самий план квадрат чи спіраль, якомога швидше затримати правопорушника. Раніше один автомобіль, уявіть собі, якщо виклик в Гречанах дальніх, а потрібно, скажімо, на план чи в Раково знову під'їхати на виклик. Скільки часу автомобіль витрачав на це. Зараз в середньому у нас, завдячуючи тому, що виходить в першу і в другу зміну по 6 автомобілів, в нас в середньому час реагування в середній на правопорушення 8 хвилин. Патрулюють обласний центр у 3 зміни, кількість машин коригують залежно від пори доби та днів тижня. До прикладу, найбільш криміногенними в Хмельницькому вважається вівторок та п'ятниця. Загалом під час проведення експерименту злочинів поменшало. У нас зменшилась кількість грабежів на 8 грабежів, у нас зменшились тяжкі тілесні ушкодження. Зменшили, ну, саме основне, це вуличні злочини зменшились, як кажу. І якщо крадіжки в нас не зменшились, то покращилось розкриття. Час, відведений для експерименту ДАІ, у Хмельницькому завершився, але враховуючи його позитивний досвід, поки що міліція буде і надалі працювати, як і раніше. Як довго, не кажуть. Все залежатиме від матеріально-технічного забезпечення.